Обстежили і привітали. Фахівці лікарні Мечникова завітали до спеціалізованого будинку немовляти. Більшість тамтешніх вихованців мають вади розвитку та патології. Тож медики вже за традицією відвідують маленьких підопічних двічі на рік – до Дня Святого Миколая та в День захисту дітей. У руках професора Анатолія Комка купа фотознімків. На них історії вихованців дитбудинку. Лікар і його колеги-мечниківці рятують життя малюків вже 10 років. Це ось з такою патологією він народився. Це ті батьки вже прислали. От наскільки лицо помінялося. Майже кожна дитина, яка тут, має низку проблем зі здоров'ям, кажуть працівники закладу. Скільки провели операцій тільки щелепно-лицьові хірурги, лікарі навіть не беруться рахувати. Головне, кажуть, вчасно виявити хворобу і не втратити час. Розщілина верхньої губи. Оперуємо з 4 до 6-місячного віку. А розщілину неба ми оперуємо з 4-літнього по 6-летний возраст. Нас интересует не только конечный результат, хирургический, эстетический, как ребенок будет выглядеть, но нас еще интересует судьба этого ребенка. Трирічному Ярославу жити нормальним життям якраз допомогла операція. У хлопчика була патологія розвитку верхньої губи. У День захисту дітей оглянути малого прийшов його рятівник – хірург Олексій Комок. Смотри, будеш брати? Не хочет. Первый этап был сделан 2 года назад. Произведена пластика верхней губы. И вы своими глазами видите, что результат отличный. Да. Если вы видите какой-то шрам, видите какую-то патологию, то сейчас этого нет. Социально он уже на каком-то этапе, социально он реабилитирован. На планове обстеження мечниківці приїжджають двічі на рік – до Дня Миколая і до Дня захисту дітей. Малих оглядають, зокрема, педіатр, лор, невропатолог, хірург. І проводять планову діагностику, а як треба – і аналізи візьмуть. Робимо всім діткам ультразвукове дослідження внутрішніх органів. При виявленні якихось відхилень або пороків розвитку ми це обговорюємо з докторами дитячого дому, даємо рекомендації по дальнішому обслідуванню, а також лікуванню. У будинку маляти нині 95 дітей від кількох місяців до 4 років. Усі вони позбавлені батьківського піклування і більшість з них мають вади. Своєчасне лікування дає більше шансів дитині потрапити в родину. Це діти з патології центральної нервової системи, це діти, народжені вілінфікованими жінками і щелепно-лицевою патологією. На протязі 10 років вже більше 20 дітей прооперовані з приводу щелепно-лицевої патології. Я хочу сказати, що практично на сьогоднішній день тільки залишилась одна дитина, яка не пішла до сімейних форм виховання. Це не тільки всиновлення, це і прийомні сім'ї, опіка, і будинки сімейного типу. Лікарі без зайвої скромності кажуть, щоразу приїжджаючи до малих, пишаються результатами своєї роботи. Проте найбільша радість, коли дізнаються, що маленькі пацієнти знайшли люблячих батьків. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».